На ICTV час новин. Головні події на 7.45. Сполучені Штати завдали потужних ракетних ударів по авіабазі Асада в Сирії, звідки, за їхніми даними, вилетіли літаки, які здійснили хімічну атаку в Ідлібі. Нагадаю, її жертвами стали цивільні, щонайменше 70 людей, в тому числі діти, ще 500 зазнали травм. З двох американських кораблів, дислокованих у Середземному морі, напередодні випустили 59 крилатих ракет «Томагавк». Цілилися в літаки на аеродромі Шайрат у провінції Хомс, а також у системи протиповітряної оборони, що належить військам Асада, які підтримує Кремль. В Сирії вже назвали ракетні удари актом агресії Сполучених Штатів проти Сирії. Преса ж пише, удари фактично перша і досить жорстка відповідь Росії, яка підтримує тероризм Асада та блокує роботу ООН. Так США дали зрозуміти, що мовчати не збираються. За минулу добу п'ятеро наших вояків дістали поранення. Це результат майже півсотні обстрілів з боку противника на Маріупольському напрямку. Ворог застосовував міномети різних калібрів. Бойовики гатили по наших позиціях в районі Красногорівки, Павлополя та Лебединського. На Донецькому напрямку найбільша кількість атак була зафіксована під Авдіївкою. Аби вгамувати активність ворога, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. В житлових кварталах в них зосереджені міномети. І вони працюють по нас. Відповідно, ви би, якби і хотіли відкрити вогонь, то не можемо, тому що там люди, невинні люди. Екс-беркутівця Віталія Гончаренка, підозрюваного у вбивстві трьох людей на Євромайдані, відпустили під особисте зобов'язання. Таке рішення ухвалив апеляційний суд, і оскарженню воно не підлягає. Згідно з ухвалою, він має з'являтися за викликом суду. Сам Гончаренко зараз у Лук'янівському СІЗО. Його включали скайп-зв'язком. Поки невідомо, коли саме Гончаренка випустять зі слідчого ізолятора. Прокурори вимагали залишити Гончаренка під вартою. Нагадаю, його разом зі ще трьома екс-бійцями Беркуту затримали в червні 2016 року в Харкові. Їх звинувачують у вбивствах майданівців в Києві під час Революції Гідності. На момент арешту беркутівці вже працювали в поліції. Найближчими вихідними у Києві відбудеться міжнародний півмарафон, який об'єднає 9 тисяч учасників з 50 країн світу. Через це у столиці перекриють деякі вулиці та мости. Маршрут бігунів пролягатиме колом уздовж Дніпра. Старт і фініш спортсменів на Поштовій площі. Тож 8 квітня обмежать рух транспорту на Контрактовій площі та вулицею Сагайдачно. 9 квітня до цих двох ділянок додадуться інші. Рух обмежать на Дніпровському узвозі та набережному шосе. На вулиці Набережно-Хрещатицька, на Гаванському мосту, по вулиці Набережно-Рибальській. По вулиці Труханівській і у неділю рух перекриють в обидва напрямки. Так само і на Володимирському узвозі. Аби не стояти в заторах, вихідні, принаймні неділю, можна провести на пікніках. В суботу синоптики обіцяють дощ, а от в останній день тижня – весняне сонце і до 15 тепла. Бьюік за тиждень до нью-йоркського автосалону показав свої новинки – п'ятидверний хетчбек Regal Sportback та універсал Regal Tour X. Це аналоги на американському ринку опелів Insignia Grand Sport і Country Tourer, які німці покажуть восени у Франкфурті. Сходять машину з одного конвейера в Німеччині, тому нарікань на вигляд немає. Над авто працювали європейські дизайнери, які звикли до вибагливого покупця. Для Америки на авто встановлюють лише бензиновий дволітровий двигун на 250 коней, але різні коробки на 9 і 8 передач. Regal Tour X – перший за останні 20 років універсал у лінійці Бьюіка, до того ж у новому класі – все шляховик. Продавати авто почнуть з літа, а ціна стартує з 28 тисяч доларів. І вже за хвилину на ICTV спортивні факти, а ми підсумуємо цей ранок о 8.45. Приємного ранку. Сучасні технології при розробці автомобілів вимагають нових інженерних рішень у виробництві комплектуючих теж. Це дозволить підвищувати рівень безпеки і комфорту водія та пасажирів, а також забезпечити екологічність і витривалість продукту. Тож напередодні концерн «Континенталь» представив нові преміальні шини. Ми бачимо значний потенціал українського ринку і раді запропонувати водіям у 2017 році нову шину. Вона відповідає зростаючим вимогам щодо максимальної безпеки, маневреності і керованості та зменшення впливу на довкілля. І відтепер українські водії можуть відчути це особисто. Хіміки та інженери концерну довго працювали над структурою нових шин. І результат їхньої роботи втілився у преміум «Контакт 6». Ми об'єднали раніше між собою необ'єднані критерії. Це дуже низьке сопротивлення качення.
и максимально короткий путь торможения. Эта шина, она подходит каждому типу легкового автомобиля. Нові шини стали продовженням і вдосконаленням продуктів, які концерн випускав раніше. Компанія планує не зупинятися на досягнутому і надалі втілювати сучасні технологічні розробки. Доброго ранку. Олександр Пелешенко, чемпіон Європи з важкої атлетики. На чемпіонаті континенту у хорватському Спліті українець у ваговій категорії до 85 кілограмів у сумі підняв 386 кіло, 170 поштовх і 211 рывок. Нагадаю, днем раніше Марія Хлян стала срібною призеркою цього чемпіонату. Футбольна збірна України втратила ще 6 позицій у світовому рейтингу FIFA. Причиною пониження стала поразка в останньому матчі відбору до чемпіонату світу від Хорватії 0-1. Щоправда, хорвати в новому списку команд планети теж втратили 2 сходинки, нині 18, а от наші суперники по відбірній групі Ісландія і Туреччина додали. Ісландці піднялися на 2 сходинки, а тепер так стали 21-ми, а турки покращили свій рейтинг на 4 позиції, нині 22-ги. В лідери ж вперше за останні 7 років вийшла команда Бразилії. Пентакампіони не очолювали рейтинг з 10-го року. Доповнили трійку найкращих Аргентина та Німеччина. Футбольний клуб «Полтава» надіслав скаргу у FIFA та УЄФА. Команда першої ліги обурена тим, що їй не дали зіграти чвертьфінал Національного кубка на власному полі. Чиновники визнали газон стадіону «Локомотив» непридатним для матчу проти «Шахтаря», але полтавці цим розгнівані. Тим часом навіть без переможця цієї пари уже провели жеребкування півфіналів кубка. Миколаїв 26 квітня зіграє проти «Динамо Київ», а от Дніпро чекатиме рішення щодо матчу «Полтава-Шахтар». Його долю мають вирішити уже найближчим часом. В течение недели будет принято решение КДК, мы передадим все документы на КДК. После этого будет вынесено решение о том, будет ли техническое поражение или не будет техническое поражение, защита на ФК Полтава. Окрасою футбольного вікенду має стати мадридське дербі. На Сантьяго Бернабеу Реал приймає Атлетико. Обидві команди зараз у чудовій формі. Реал має серію із 6 перемог поспіль, а матрасники провели вже 7 матчів без поразок. Вершкові прагнуть зберегти лідерство в прем'єрі і перевагу над Барселоною. Атлетико ж бореться за третє місце. Діо Сімеоне дуже розраховує на Антуана Грізмана. Його назвали найкращим у Ла Лізі в березні. І він не проти зберегти цей статус якнайдовше. Ми старанно працюємо на тренуваннях, щоб підійти до дербі в оптимальній формі. Це дуже важлива гра, передусім, для наших уболівальників. Вірю, що Атлетіко переможе. Ось експерти більше покладаються на перемогу Реала – 53%, ймовірність нічиєї – лише 26%. Тоді як шанси на перемогу Атлетіку ще менше – усього 21%. Спонсор передачі «Перематч» грають вони, виграєте ви. Українець Артем Смірнов розпочне матч першої групи Євроафриканської зони Кубка Девіса проти збірної Португалії. Жере побрав українців і суперники другий номер господарів – Гештао Еліаша. Потім на корт вийдуть лідери португальців Жоао Соуза і наш Микита Маштаков. У парі нас представлятимуть Молчанов і Білобородько. Прихильний був жереб також до збірної Сербії, яка на чолі з Новаком Джоковичем у Белграді грає проти Іспанії. Піренеці приїхали на Балкани без Рафаеля Надаля, тому дуелі Рафа-Джоко не буде. У першому матчі Джокеру випав другий номер іспанської збірної Альберто Рамос. Потім посперечаються серб Віктор Троїцький і 19-та ракетка світу Пабло Карено Буста. Хто у парламенті тисне кнопки за себе і за того хлопця? Трударів у Верховній Раді знайшли журналісти ранку у Великому місті. Дивіться за кілька хвилин.